Ями, знаки та розмітка – головні недоліки одеських доріг за результатами сумісної перевірки шляхів патрульною поліцією та комунальниками. Однією з найпроблемніших вулиць Приморського району є Бригадна. Ми вивели просадку дорожнього покриття, там проводились роботи комунального підприємства теплопостачання міста Одеси та за спливом часу під дію ваги транспортних засобів асфальтне покриття дало просадку і потребує відновлення. Коли ми все заінспектуємо цю подію у акції, надаємо припис, вони його отримують і в термін 7 робочих днів повинні його ліквідувати. Аналогічні приписи складаються на порушення розміщення знаків, відсутність чи знищення дорожньої розмітки, кажуть поліцейські. Кожен повинен бути виконаний у термін від 7 днів до місяця, інколи більше. У поліції кажуть, що такі інспекції проводяться постійно. Проблема у балансоутримувачах. Вони часто скаржаться на відсутність грошей, тому усувати недоліки ніхто не квапиться.